Велика брехня і навмисне поширення фейків ніколи не переможуть беззаперечні факти. 17 липня 2014 року закарбувалося в нашій пам'яті як день, який забрав життя 298 ні в чому невинних пасажирів та членів екіпажу MH17. Багато людей втратили своїх рідних, друзів, колег. Вони загинули раптово. Через 5 років ми вимовляємо їхні імена вслух. Вони не будуть забуті. Я втратив 3 членів сім'ї. Старшого сина, йому було 43 роки, невістку і наймолодшого онука, йому було 6. Вони летіли відпочивати на Балі. Ми посадили тут 3 дерева в пам'ять про них. Сьогодні 5-та річниця трагедії. Ця річниця особлива, тому що в червні ми почули від прокурорів імена 4 людей, яких підозрюють у причетності до цієї трагедії, до цієї авіакатастрофи. І це означає, що вони мають достатньо доказів, щоб ці люди опинилися в суді. Для мене це був шок. Я сподівався, що це вже станеться, але зараз ми маємо 4 підозрюваних і маємо докази, тож суд може починати слухання у справі. Це дуже важливо. Мені не цікаво просто побачити фотографії цих 4. Усвідомлення того, що суд має докази того, що вони причетні, це може принести мені спокій. Для всіх родичів це перехід до нового етапу нашого життя, тому що наступного року суд почне розглядати справи. Я не очікую, що вони з'являться в залі суду, але для мене це питання правосуддя. Правосуддя для всього світу, що ми можемо вказати на них і сказати «Ви це вчинили», щоб весь світ побачив, не можна втекти від правосуддя. І воно має відбутися, щоб цих 4 засудили. Є 4 підозрюваних, але ці люди – лише частина ланцюга. Є люди, які натиснули кнопку, і ті, хто доправив БУК до України, а ще ті, хто ухвалив це рішення. Я хочу сказати тим, хто це вирішив, леді ви чи джентльмени, я не знаю, візьміть на себе відповідальність за те, що ви накоїли. Якщо ви думаєте, що можете просто пройти повз це без жодної відповідальності, ви помиляєтесь. Один з моїх колег, якого я добре знав, він летів на цьому літаку відпочивати і, на жаль, більше я його не бачив. І тому сьогодні з моєю сім'єю, з моїми 2 дітьми і моєю жінкою ми прийшли сюди, до цього монументу, який ви бачите за мною, для того, щоб згадати всіх жертв цієї катастрофи і якось зробити так, щоб ніхто їх не забув, цих людей, які там загинули. Сюди прилетіли літаки з останками наших рідних, які чорні машини перевозили в інше місто на процес ідентифікації. 298 каменів символізують жертв цієї трагедії, а ще 3 пілоти. Також наверху шар, який порожній, оскільки символізує втрату. Навколо нього браслет, який символізує, що ми ніколи не забудемо про них. Створив його 98-річний митець, щойно він завершив роботу, помер, не побачивши офіційного відкриття.